Вибори пройшли, але робота з благоустрою міста продовжується. Одразу на трьох об'єктах в Подільську зараз ведуться активні ремонтні роботи. Попри прохолоду листопада, продовжується будівництво зони відпочинку для жителів мікрорайону Північний біля НВК «Ліцей». Планується встановити ігровий комплекс, зони відпочинку для молоді та різноманітні фотозони. Але ця паркова зона буде відрізнятися від інших зон відпочинку. Буде можливість відзначити свята, що буде проводити міський будинок культури. У центрі дитячої та юнацької творчості також продовжуються ремонтні роботи. Вже повністю замінена система опалення, водопостачання, переплановані окремі приміщення тощо. Все це для того, аби створити якомога комфортні та безпечні умови для всіх маленьких подільчан, адже питання освіти та всебічного розвитку дітей – пріоритетний напрямок роботи міської влади. Вихованці гуртків вже скоро продовжать займатися в яскравих, оновлених кабінетах та студіях. Заняття будуть проходити в новому затишному приміщенні та принесуть ще більше задоволення усім учасникам освітнього процесу. У Центрі первинної медико-санітарної допомоги робота також кипить. Черговий етап медреформи супроводжується капремонтом приймального відділення центру. Наразі ведуться внутрішні роботи. Однією з вимог Міністерства охорони здоров'я є наявність пандусу для людей з обмеженими можливостями, що вже вдало реалізовується. Благоустрій Подільська продовжується. Все це робиться для поліпшення умов та покращення комфорту у різних сферах життєдіяльності міста.